скандальному держагентстві з питань кіно назріває чергова корупційна справа. Сьогодні українське кіно переживає бурхливий розвиток. Цього разу очільника Держкіно Пилипа Іллєнка запідозрили в зайвих виплатах державних коштів його двоюрідній сестрі, яка, як з'ясувалось, працює у відомстві під його керівництвом. Антикорупційні органи взялись за Держкіно. Днями Іллєнка чекають для надання пояснень у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Втім, чиновник оголосив позицію заздалегідь. Звісно, каже, ні в чому не винен. Очевидно, що дії НЗК будуть оскаржені мною у судовому порядку. Я впевнений у своїй правоті і буду це доводити всіма доступними мені способами, якщо знадобиться. Нагадаємо, раніше ми вже викривали корупційні схеми у Держкіно. Зокрема, оприлюднили схеми по відмиванню державних мільйонів через фірми кількох кінопродюсерів, наближених до верхівки державного агентства. Чи справді бюджети картин завищувались в кілька разів, а левова частина коштів списувалась на вигадані витрати, розбираються правоохоронні органи. Нами отримана оперативна інформація, яка дозволяє стверджувати про те, що ці підприємства після отримання бюджетного фінансування мали взаємовідносини з фіктивними підприємствами, сплачуючи неіснуючі послуги. Цього року з державного бюджету виділяють рекордну кількість коштів – майже мільярд гривень. Це вдвічі більше, аніж минулого. А отже, і вдвічі більша спокуса покласти кошти собі до кишені. Ми і надалі продовжуватимемо слідкувати за тим, щоб бюджетні гроші використовувались за призначенням, а не осідали на рахунках кіночиновників.